Дивіться у цьому випуску. Євросоюз підписав угоду про безвіз з Україною. В окупованому Криму членів Меджлісу застерегли від участі і організації масових заходів. Президенти Сполучених Штатів Америки і Туреччини зустрілися в Вашингтоні. Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 17 травня, 1175-й день анексії Криму. В студії Скандер Мамето. Європейський Союз офіційно підписав рішення про безвізовий режим для України. Документ підписали у Страсбурзі президент Європейського парламенту Антоніо Таядні та міністр внутрішніх справ та національної безпеки головуючої у Раді ЄС Мальти Камело Абелою. Після підписання рішення про безвіз має ще бути оприлюднене в офіційному журналі ЄС. За 20 днів безвізовий режим набуде чинності. Очікується, що він запрацює від 11 червня. Після цього важливого рішення стосунки поміж вашою країною і Європейським Союзом будуть набагато легшими. Ми в Європейському парламенті, в європейських установах хотіли працювати в тому, щоб знайти добре рішення для реалізації Мінських угод. І нові правила щодо лібералізації візового режиму є початком нової ери. І я так само хочу сказати, що зараз дуже важливий час. І я завжди вважав, що війна не є поводом для того, щоб зволікати з реформами. Я дуже високо ціную ту підтримку, яку нам надав Європейський парламент, щоб ми могли по цьому шляху йти. І це є не дуже легкі часи в нашій країні, через які ми зараз проходимо, але ми йдемо вперед. Членів Меджлісу застерегли від участі організації масових заходів до річниці дня депортації кримських татар. Наріман Джелял, Ільмі Умеров та Лемар Юнусов за запрошенням відвідали окупаційну прокуратуру, де їм зачитали ці застереження. Вчора Джелял та Юнусов отримали відмову на проведення 19 травня акції протесту проти репресій щодо кримських татар і етнічних українців на півострові. Как нам удалось выяснить, что любое наше нахождение завтра среди людей может быть расценено представителями силовых структур как участие или организация массового мероприятия с соответствующими последствиями для нас лично. Головному редактору газети «Аудет» погрожують затриманням. Про це написав Наріман Джелял у Фейсбук. Невідомий чоловік на прізвище Іванов начебто написав заяву до окупаційної прокуратури про те, що Шевкет Кайбулаєв планує провести завтра несанкціонований мітинг. Застереження винесли і іншим кримсько-татарським громадським активістам, серед яких Заїр Смідляєв та Імінява Мілєва. Деякі учасники проросійського мітингу 26 лютого 2014-го приїхали з Росії. Про це на засіданні у справі Ахтема Чийгоза заявив свідок захисту Рустем Міннанов. Заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза судять в окупованому Сімферополі за звинувачення в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року біля будівлі Верховної Ради Криму. З січня 2015-го Чийгоз знаходиться у Кримському СІЗО. В правой части внутреннего двора, там, где находились пророссийские митингующие, валялись две арматурины, валялись бутылки из-под водки, причем акцизы на бутылках и пачках сигарет, которые там валялись, были российские. Не украинские, а именно российские, из чего свидетель сделал вывод, что эти люди приехали, которые оставили эти вещи, из России. Представники Автомайдану подали клопотання проти Володимира Літвіна у Генеральну прокуратуру України. Вони вважають, що у 2010-му спікер парламенту Володимир Літвін сфальсифікував результати голосування щодо ратифікації Харківських угод у Верховній Раді, тим самим здійснивши державну зраду. Харківські угоди – документ, підписаний Віктором Януковичем та Дмитром Медведєвим у 2010 році. Він продовжив строк перебування російського флоту у Севастополі на 25 років. Після того, як по школі, я не помогся, мене фабрикували. Можна щось? Ну, не знаю, як буде так. Далі продовжувати цим ділом. Ось такої метою перебувати. Після подання клопотання активісти нанесли список імен депутатів, які ухвалювали Харківські угоди у 2010 році білою фарбою на бруківку під стінами Генпрокуратури України. Доказів, але питання в тому, що ми
Ми вимагаємо терміново забрати її від Анатолія Матіуса. Ми вимагаємо допитати Володимира Литвина по цьому епізоду. Вимагаємо вручити йому підозру, внести клопотання до Верховної Ради, оскільки він є народним депутатом, про притягнення його до кримінальної відповідальності і надалі вже передавати справу до суду, тому що насправді більшість матеріалів, наскільки ми розуміємо, зібрані. Владимира Литвина мы вручаем 255-ю, это по знаке статьи 255, это организованная преступная группа Виктора Анатольевича. 256 статья, это пособничество организованной преступной группы. 111 это державная зрада. Указ президента України про блокування російських веб-ресурсів набув чинності. Він зобов'язав інтернет-провайдерів заблокувати доступ до російських соцмереж, а також до пошукової системи Яндекс. На зустрічі з журналістами голова РНБО Олександр Турчинов не назвав конкретних термінів реалізації цих обмежень. Про терміни реалізації, наслідки указу, а також про витрати на його втілення дізнавалися наші журналісти. Указ президента вже опублікований у газеті «Урядовий кур'єр». Рішення РНБО про санкції проти 1228 фізичних та 468 юридичних осіб вже діє в Україні. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк розповів про наслідки цього указу для України. Такі санкції, вони навпаки зроблять нашу економіку сильнішою і раз і назавжди відріжуть від будь-якого впливу, принаймні в інформаційному просторі Російської Федерації. Про можливий вихід з українського ринку компанія Яндекс Україна говорити нині не готова. Яндекс – друга за популярністю пошукова система в Україні. Працює тут з 2006 року. Пошук, карти, Яндекс.Затори, Яндекс.Навігатор та інші. Станом на сьогодні сервісами Яндексу в Україні користуються понад 11 мільйонів людей. Щомісяця це дані дослідження Gemius Audience. І, звісно, санкції у випадку їхньої дії вони вдарять саме по користувачам, а також вдарять по бізнесу, який використовує і контекстну рекламу на Яндексі, і інші наші рішення для власне розвитку свого бізнесу. Максим Тульєв, голова Комітету свободи слова Інтернет-асоціації України, каже, що заблокувати доступ на 100% неможливо. Обойти блокировки можно, используя сервисы, которые называются VPN, сети анонимайзинга Tor, и также некоторые программные обеспечения, как, например, браузер Opera, она умеет это делать просто из коробки сама по умолчанию. Браузер Opera безкоштовний. Максим Тульєв вважає, що саме він буде обходити блокування російських сайтів, що підпали під санкції. У кіберполіції сприятимуть виконанню указу Порошенка про блокування російських веб-ресурсів. Якщо до нас будуть звертатись громадяни з повідомленнями про порушення якихось вимог чинного законодавства, ми будемо на них оперативно реагувати вже в залежності від ситуації. В кожному окремому випадку ми будемо дивитись і кваліфікувати дії в законних рамках. Блокування соціальних мереж процвітає в багатьох країнах світу, зокрема Китай, Північна Корея, Туреччина, Іран та В'єтнам. Аби ввести указ в дію в Україні, необхідні $1 мільярд та мінімум рік часу. Таку оцінку термінам реалізації дали в Інтернет-асоціації України. Світлана Паламарчук, Тетяна Мазярчук, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. У Києві вшанували пам'ять жертв депортації кримських татар. Захід відбувся у спеціалізованій школі з поглибленням вивченням англійської мови номер 165. Там виступили школярі, представники громадськості, історики та члени меджлісу. Побувала там наша кореспондентка Дарина Іванютенка. У наступному випуску вона детальніше розповість про цю подію. Як над нами знущались, глумили і люто ганьбили. Коменданти і їхні присутники, ситі, пихаті і злі, слово кримські татари, наче згадувати заборонили. У центрі Києва влаштують театралізовану виставу до річниці депортації кримських татар. Це відбудеться менш ніж за півгодини на Майдані Незалежності. Наші кореспонденти будуть там і в наступному випуску розкажуть, як це було. Украй успішною назвали свою першу зустріч президенти Сполучених Штатів Америки і Туреччини. Реджеп Тайп Ердоган прибув до Білого дому на запрошення Дональда Трампа.
Відносини між двома союзниками у НАТО останнім часом загострилися, зокрема через обіцянку Вашингтона надати озброєння курдським загонам самооборони у Сирії, які воюють проти угрупування ІДІЛ, але вважаються Анкарою терористами. Ми пропонуємо нашу підтримку турецькому народові. Ми підтримуємо Туреччину у боротьбі з терором і терористичними угрупованнями, зокрема ІДІЛ та РПК. Для цих груп не має залишатися жодного безпечного місця. Для нас вкрай важливо досягти більшої солідарності та співпраці у боротьбі з тероризмом, зокрема з ІДІЛ та іншими терористичними групами в регіоні. Ми обдумуємо спільні кроки, до яких можемо разом вдатися в Іраку та Сирії. Suriye ve Irak'ta atabileceğimiz ortak adımları değerlendir. Незабаром після зустрічі лідерів Сполучених Штатів Америки і Туреччини в Білому домі у резиденції турецького посла в Вашингтоні сталася бійка між охоронцями президента Реджепа Ердогана і протестуючими з курдською символікою. 9 людей постраждали, 2 заарештовані. Американським поліцейським довелося рознімати держохорону і протестуючих. Це не перший інцидент, коли охорона турецького президента під час його візитів проявляє агресію. Торік у лютому під час візиту Ердогану до Еквадору його охорона побила жінок, що почали вигукувати гасла проти політика Реджеп Таїпа. Джамала презентувала новий кліп. Відбулася прем'єра нового кліпу Джамали на композицію «I Believe You», що означає «Я вірю у тебе», режисер Ігор Стеколенко. Зйомки тривали 3 дні, проходили в Португалії, у передмісті Лісабона, Синтра, Ерісейра і регіоні Алентежу. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» Кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Булгун». Лариса Волошина говоритиме з головою управління фонду «Майдан» закордонних справ Богданом Яременко. Будьте ЗД. На все добре.